на цей тиждень. Ну, буквально всі білети продані. Неможливо попасти вже на Рівненський театр, неможливо попасти на Черкаський театр. Сьогодні у нас Київський театр – це наші друзі. Украдена краса. Наш Богдан відомий як такий, що вміє зараз писати. Ви знаєте, дуже мало сьогодні молоді, яка може щось цікаве писати і, власне, щось сучасного. І от сьогодні ми побачимо ще одну «Украдена краса», ще одну його п'єсу. Я думаю, що Богдан нас здивує, вірю в це. Все-таки це більш наша молодь задіяна до цієї вистави. Так як вчора це все-таки старше покоління «Тіні забутих предків», вони, і ми всі пам'ятаємо цей фільм «Тіні забутих предків» Параджанова, більше так старшого покоління. Сьогодні це вистава для молодь.